Лише за 2 місяці в Україні зафіксовано майже 700 правопорушень за статтею «Домашнє насильство». Та тільки половина з них потрапили до суду. За даними Мінсоцполітики, щорічно в Україні від домашнього насильства страждає понад 100 тисяч осіб. І 90% – це жінки. Наразі в державі активно створюють центри підтримки для таких людей. І Житомирщина – не виняток. Майже половина населення України страждала від насилля в сім'ї впродовж свого життя. Причому 30% з них зазнавали жорстокого поводження в дитячому віці. За оцінками громадських організацій, кожна друга жінка у світі потерпає від одного з видів насильства. Але до поліції звертається лише невеликий відсоток від усієї кількості постраждалих. У середньому це 5-7 викликів за добу. Або це між чоловіком та жінкою конфлікти, або коло осіб, як ви знаєте, розширене. Діти і тато з мамою, бабуся з дідусем. Частіше це насильство психологічного характеру. Коли йдуть образи, коли йдуть приниження, приниження честі та гідності, коли йде брутальна лайка. Зараз у області діє 11 мобільних бригад для підтримки людей, що зазнали домашнього насильства. У складі цих бригад є представник органів національної поліції, це, як правило, ювенальна поліція, це лікар, це психолог та працівник соціальної служби, які, отримуючи виклик, виїжджають на місце і на місці вже визначаються, яку саме допомогу необхідно надати. Або це медична допомога, або це питання вже правоохоронних органів, або це психологічна, юридична підтримка і вирішується вже на місці. Наразі у 7 громадах Житомирщини планують створити центри підтримки для осіб, котрі постраждали від домашнього насильства. Ми отримуємо 21 мільйон на створення таких центрів в 7 громадах, які подали заявку на створення. Це і фінансування ремонту, реконструкції, це теж питання матеріально-технічної бази, покращення, там, де вже є подібні кімнати, можуть створитися як окремі центри, можуть створитися кімнати, наприклад, в поліцейських центрах, там, де розміщені офіцери громад. Також це йде мова про закупівлю транспорту для їх мобільності. Якщо ж ви або ваші близькі зазнали домашнього насильства, не потрібно заплющувати очі і замовчувати такі факти. У Житомирі працює центр вторинної правової допомоги. Він надає безкоштовну допомогу сім'ям із дітьми, молодим людям віком від 18 до 35 років, які потрапили у складні життєві обставини або ж стали жертвами насильства у сім'ї. Директор центру безоплатної правової допомоги розповідає, зазвичай звертаються із випадками фізичного домашнього насилля. У нас було звернення, коли жінка прийшла до нас відразу від лікарні. В неї є синці на шиї, на обличчі. Чоловік забрав у неї там особисте майно, сережки, і вона подала до нас заяву. Ми все ж таки їй роз'яснили, що потрібно звернутися і до поліції, не тільки до безоплатної правової допомоги. Ми надали їй консультацію. Чекаємо, коли вона прийде до нас з зафіксованим фактом у поліції, тоді ми зможемо надати їй безоплатного адвоката або фахівця центру. Усі види насильства небезпечні. Будь-який з них може привести до розладів психічного здоров'я і навіть до смерті. Психологи ж наголошують, терпіти будь-яке насилля категорично не можна. Коли ми про це мовчимо, то ніби цього і не існує. І неможливо вирішити то, чого не існує. Да, є статистика от за час карантину з країн Європи, що випадків домашнього насилля збільшилося удвічі. Да? Я не знаю, чи є статистика така саме українська, але швидше всього, що вона навряд чи відрізняється. По кількості розлучень дійсно у нас збільшилася кількість розлучень за час карантину. Домашнє насильство – насправді поширене явище і є найбільш розповсюдженою формою порушення прав людини. Марина Ткачук, Данило Маменчук, телеканал СК1.